145-та доба спротиву російській окупації. У Києві 15:00. Для вас працюють з команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Вітаю. Російська армія вночі обстріляла Харків із артилерії. Поціляли по житлових будинках, зруйновані квартири, пошкоджені автомобілі. Б'ють по селах в області. За добу загиблих двоє є поранені. І з нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, вітаю. Тож яка ситуація зараз у місті? Вітаю вас, колего. Вночі російська армія вдарила з артилерії по П'ятихатках. Це околиця міста, звідти дорога до російського Білгорода. До кордону всього 30 кілометрів. Жителі П'ятихаток кажуть, що протягом літа їхні будинки не обстрілювалися з артилерії. РСЗО туди не діставали. Тепер знову б'ють по околицях. Окупант вдарив по житлових будинках. В одній з багатоповерхівок повністю зруйновані квартири на верхніх поверхах. На щастя, людей там не було, всі виїхали. Врешті квартири повилітали вікна, двері. Люди розповідають, обстріли тривали протягом 10 хвилин. Дуже мощні взриви були. Дрожав весь дім, ходив ходором. Всі вікна, все. Це було до такої степені страшно. Ми в коридорі, ми навіть дар речі потеряли. Тобто ніхто не очікував, що такого може бути. Ми на зло всім ворогам вистоїмо, видержимо і побідимо. Люди впевнені саме те, що всі побігли ховатися у підвалах і врятувало їх від загибелі. На місці працюють вибухотехніки, поліція. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Громадян постраждалих немає. На місці події працюють співробітники слідчо-оперативної групи, криміналісти, вибухотехніки, які збирають уламки снарядів, боєприпасів, фіксують злочини Російської Федерації. Вночі окупанти били по Чугуєву, під вогонь потрапив п'ятиповерховий житловий будинок, людей евакуювали, били по Дергачах, є загиблий в Печенігах, чоловік 38 років, поранено і 75-річного мирного мешканця. Під постійними обстрілами Золочівська громада, горять житлові будинки, обійстя, ввечері обстріляли Калинове, загинула 67-річна жінка, її 41-річна донька поранена. Російська армія просто злочинці, твердить золочівський голова. В селі Уди там уже практично все село знищене, але все ж таки ворог б'є по будівлям, які там залишилися. Там залишилося 23 чоловіка, а під час початку війни було 1217 чоловік. Така ж ситуація Світлична, де жодної людини не залишилося. Це не армія, це просто якесь скупчення людей, ущербних, які не мають ні моралі, ні совісті, ні честі. Останні дні російська армія б'є по Харківщині з усієї можливої зброї. Застосовували неодноразово зенітні ракети С-300. Тож голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов просить людей обов'язково ховатися в укриттях. Студія. Дякую, Тетяно. З нами була Тетяна Доцяк, наша кореспондент з Харкова. Йдемо далі.